Він звернув увагу на підозрілу поведінку двох старших хлопців. Підлітки разом виховуються в дитячому будинку сімейного типу, який переїхав на територію Хмельницької області 4 роки тому. Наразі за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України зґвалтування. Слідчі призначили декілька експертиз, а також опитали усіх дітей, які виховуються у цьому дитячому будинку сімейного типу. І розслідування наразі ще триває. Thank you.